Як для чергового повернення можна було б знімати на якомусь гарнішому фоні. Але ж ви ж знаєте, я ж це показую так, як воно є. Коротше, всім привіт, мене звати Даша і welcome to my channel, як кажуть американські блогери. Правда, поки я зараз повертаюся на свій канал і намагатимусь його реанімувати, я сподіваюсь, буде відоси будуть виходити стабільніше і частіше. Від чого це залежить? Насправді, залежить від моєї роботи. Але на мене чекають великі зміни, тому я сподіваюся, що ми все змінимо, все піде на краще. Дякую всім тим, хто за мною скучав, дякую, хто писав коментарі. Вас було аж 10 людей. Не враховуючи мою маму і сестру, да? Їм, тому що їм насрать. Жартую. Але ви писали, і мені дуже приємно, що навіть 10 людей майже протягом 2 років писали, щоб я повернулася на YouTube, і що ви передивилися всі мої відоси. Тому я така, хто я, така, щоб відмовляти. Напевно, ви можете зараз попросити маленький короткий екскурс із того, що в цілому в мене взагалі в житті змінилось. Ну, по-перше, як ви бачите, я переїхала. Я переїхала і тепер я живу разом зі своїм хлопцем, дівчата. Мені хлопець! Майже рік! Я в ахері! По-друге, я купила собі сумку вчора і зараз несу посилку на нову пошту. Запитають, Даша, які такі посилки ти несеш? А я вам скажу, я відкрила власний магазин білизни. Прикиньте. Я вообще в шоке, що я роблю? Я сьогодні трошечки заспалася і вчора був дуже важкий знову день. І щоб підняти настрій, навіть пішла купила квіти. Вчора хризантемки свої улюблені. Ось що, коротше, квіточки я вам хотіла показати. Такі вони гарнесенькі, малесенькі. Оце мої найулюбленіші на даний момент квіти. Дуже люблю. 3 квіточки купила. Вони такі живенькі, здоровенькі, гарненькі. Мені дуже вони подобаються. Так, да, потім я ще зніму. Я закрила двері, ти що? Там двері закриті. А чи ти без шапки? Я все твоїй мамі розкажу, що ти без шапки ходиш. Без шапки, що ти без шапки? У мене є капюшон. Я мамі твоїй розкажу, що ти без шапки ходиш. Я це в влог вставлю, всі знатимуть, що ти ходиш без шапки. Я всім розкажу, що ти без шапки ходиш. А чи ти без шапки ходиш? Ти без шапки ходиш. А чи ти в моїй толстовці і без шапки ходиш? А чи ти зі мною не говориш? А чи ти не відповідаєш на мої запитання, коли я тебе щось запитую? А чи ти мене ігноруєш? Я себе дуже погано почувала. О 6 ранку я прокинулась, не змогла заснути. Потім заснула через годинку, дуже довго ворочилася. Все через те, що мене заложило нос. Ей. Check how we moving with the vision in mind. I'm low side with my niggas on division with slime. Been making plays, I'm finna dish him a dime. I feel my pocket vibrating, that's your bitch on the line. Check how I'm living with the vision in mind. I'm low side with my niggas on division with slime. You tryna hit me, gotta get in the line. Better go and get you some business instead of dipping in mine. Look, I hit the avenue, baby, I'm on a mission. I peel a scab or two if you play me some pimping. I used to talk a lot lately, lady, I listen. Взяла посилки і зараз іду на нову пошту відправляти дівчаткам білизну. І обожаю цей стан взагалі. І потім зараз Женя ще після того, як я на нову пошту зайду, заїдемо ще на Укрпошту, зробимо відправки.
Чому воно зеркало грязне? Якщо що, вам показалось, воно було чисте. Просто якийсь гном на нього риганув. На новій пошті ситуація. Жіночка почала сперечатися з працівниками нової пошти. Типу, хтось там приходив, я кому-то говорила, куди-то дзвонила, посилку мою забрать, ви не віддали. Какой код? У працівників нової пошти є регламент, за яким вони працюють. Я просто зараз іду і не розумію, чим керуються такі люди, коли приходять сперечатися, коли вони не праві, коли їм сказали, за вас можуть отримати посилку. Там жінка такий скандал влаштувала, це просто... Чого люди такі тупі? А ще помітила, що всі такі люди говорять російською мовою. Це беха, мені не нравляться беха. Блядь, мені так це нравиться. Ти будеш у влозі. Я буду у влозі? Так. Да. Тобі є у влозі любителі БМВ? Що-що? Є у влозі любителі БМВ? Ні. Нема? Нема. А вага? Не знаю. А жопелісти є? Я не знаю, мене дівчата в основному мене дивляться. Може дівчатам комусь і подобаються пехи. Я не люблю пехи. Є ж хто їздить на авто, дівчата в тебе ще не дивляться? Я думаю, що є, звісно. Напишіть в коментарях, дівчата, чи є серед вас ті, які їздять на авто. І яке у вас авто, це було б цікаво. Бо ми, наприклад, зіткнулися з тим, що я... Здрасте, він так на нас бор заїхав, тільки що я офігела, фура. Так ось, ми зіткнулися з тим, що я дуже сильно хочу здати на права і купити собі машину. Бібіку. І, якщо чесно, я б хотіла купити собі бібіку і переїхати жити десь в якийсь заміський комплекс, десь, типу, на Борщагі. Ага, ну тебе це влаштовувало, тобі треба авто для цього, да, так? Я ж тобі сказала, я переїду на Борщагу жити, якщо я куплю собі машину і в мене будуть права, тоді я згодна, я переїхала. А якщо мене... До Софії можна, або туди до Білогородки, там і дешевше. Ну, в той бік, бо я переїхала, типу, за місто без... Без питань, без проблем. Якщо в мене є своя машина, я приїду. Там бо є оселі, бачила, скільки? 60 тисяч, так? Да? Трьохповерховий, 100 квадратних метрів. Це нормально. Так. Да. Ми якраз ж по її оселі програмі ми ж якраз возимо. Вона ж з тобою не вистачає скільки? 60 тисяч, так? З тобою ж не вистачає рівно 60 тисяч. Ось і готовий результат. Це мені Женя подарував чехольчик такий на зарядку, щоб ми не путали наші зарядки. Ось так воно виглядає. Все діло тепер. Красивенько. Дякую. І хвіолетово, мій улюблений кольор. Ой, господі, я нанесла маску для обличчя і шиї від зморшок, і я просто сподіваюся, що мене і Степана це врятує. Помила волосся, накрутила бігуть, і все це для того, щоб бути гарний. Що ти там звук виключив? Не підслухуй, що я тут розказую. Хотіла, знаєте, вам трошки зараз показати свій срач. А точніше, як відбувається зйомка для мого магазинчику. Я все роблю сама. Ми з Женєю купили ось такий фон. Женя мені його повісив. Це на кошти, зароблені з магазина. Ми купили фон, зробили, щоб робити гарні фото та відео для магазину. Намагаємось максимально вкладати всі сили, всю енергію в саме магазинчик, його розвиток і так далі. І ось дивіться. Глядач побачив красивий фон, гарні труси, але він ніколи не побачив, що робиться просто за кадром. Я могла б цього не показувати вам, але я хочу, щоб ви знали, як все це виглядає. Це вся білизна, яка валяється тут все зараз. Це все моя білизна, тобто не думайте там, що вона піде на продаж і так далі, ні. Як це відбувається, коли приходять трусики, бюстгальтери, топи і так далі. Все це виписую, я собі списую на рекламу. І цю білизну я фоткаю, тягаю, відзнімаю, тестую і так далі. Тобто все це, що ви бачите, це моя білизна. Я ще не знімала розмовних відео. Розмовні відео там в плані розіграні якісь сценки. У мене тільки написаний один сценарій, а мені треба написати щонайменше іще 5.
Вау, це багатенько. І відзняла предметку. Такі от гарні, естетичні, красиві кадри. Все це ви можете побачити в моєму магазині Дашка Андервер. Є посилання на свій магазинчик. На всяк випадок, можливо, комусь захочеться придбати білизну красиву, якісну і так далі, то звертайтеся, пишіть до магазинчику посилання. Я залишу в описі під цим відео. Останній день вихідного неділю ми вирішили провести в кіно. Женя мене запросив на побачення кіно. А я не покушать поза ту хату. Такий обмін. Якось так сталося, що ну, ми ходили по торговому центру, шукали Жені штани. Тобто я скупила півкропа і чуть-чуть хаоса, тому що ну, ви знижки бачили. Я собі спідницю за 80 гривень взяла, сукню за 100 гривень взяла. Що так? Я мотнулася в 2005-й, звичайно, чи як? Що за салє? Блін, я спочатку подумала, що якесь оголошення, а воно оголошення про повітряну тривогу. Я від тебе побачила цю машинку. От вона мені треба, казалось би, да? А вона мені треба. Я думав, вона зайде, скаже, я не думала, що ти чув, що вона прийшла. Капець! До мене приїхала сестра і робить зараз мені манікюр. Якщо ви запитаєте, чи вона майстер манікюру, ні, вона не майстер манікюру. Вона просто моя молодша сестра. Такі кадри красиві. Я б хотіла брендом, до речі, відоси познімати. Кстати, бренд. Дивіться, оце мій манікюр до. І зараз буде Аліска робити, побачите моє пісню. А таке, коротше, в нас вийшло після. Ну, у мене не сестра, у мене пісня. Це вторая рука, коротше. А ну, зніми мені дві руки. Ліцо моє видно, так? Да? Ну, коротше, я ось так вам покажу. А тут ми так зробили. Типу, поняли? Так от. Я хотіла сам процес показати, але ми серіал дивилися, тому процес був не снят, немного упущен. Ти мене так пильнула тут, звісно, хороша, але нічого, нічого. Я думаю, нічого страшного, красиво, скажіть. Напишіть в коментарях, як вам, бо мені дуже подобається. Така дівчинка-дівчинка. Це буде до Дня закоханих, у мене такий манікюр. Ну все, виключаєш, ти взагалі не коментуєш, мовчиш. Мастер, ти довольна своєю роботою? Так, в цілому, але я вас пильнула, тому... Ну так, ти трошки тут пильнула, тут неприємно, болно. Да. Після манікюру ми завеземо цю кицю-мацицю в гуртожиток. Я дуже дякую тобі за манікюр. Він прекрасний. Мені подобається. Фокус. Все, поїхали. Повезли кицю-мацицю в гуртожиток. Угу. Знову я вмикаю камеру, коли йду на пошту відправляти посилки. Ну, подобається мені це робити. Це приносить мені задоволення. Цей влог був нестабільним, як ви бачите. Це була просто збірка кадрів без якоїсь послідовності. Потрібно якось входити в цей режим. Я буду вам вдячна за підтримку, по ваші коментарі, ваші лайки, репости дуже сильно мотивують, бо я бачу, що я це роблю недаремно. Тож дякую, що подивилися цей влог, дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного настрою та приємного дня, всього найкращого. І зустрінемося вже в наступному відео. Як вам така інформація?